Врятували пасажира, знайшли туристів, загасили пожежу. На Буковині тренувалися рятувальники у лісі під пильним наглядом польських колег. Ті спеціально привезли із собою для навчань надсучасний позашляховик. Як усе відбувалося, дивіться. Цей надсучасний автомобіль буковинські рятувальники раніше бачили хіба що по телевізору. Позашляховик 2016 року марки «Форд» із надпотужною комплектацією. Для українських колег придбали польські пожежники. Вартість машини – 50 тисяч євро. Відсьогодні вона рятуватиме людське життя. Є мотопомпа в ньому, японська «Томацу». Ця мотопомпа дозволяє качати за хвилину 1,5 тонни води і подавати її на кілометр. Також тут є обладнання, якого, я думаю, мало дає навіть в Україні. Це гідравлічні пневмоножниці і пневморозтискачі. Подарунок одразу ж випробовують на практиці. За легендою навчань, вантажівка потрапляє у ДТП. Всередині травмований пасажир. Його рятують за лічені секунди за допомогою подарованого польського обладнання. Далі групи вогнеборців мають погасити лісову пожежу. Допомагають їм фахівці з місцевого лісництва. Коли починається лісова пожежа, щоб не йшло на лісову підстилку і не обмежувало, ми, значить, гасимо такими лісовими ранцями. Ну, ви знаєте, Бог милував цього року, бо у нас і масово роз'яснювальна робота ведеться, знаєте. Аншлаги робимо, це все, і цього року Бог врятував, від пожеж не було пожежі. А раніше ставалися, були випадки. Готовність до початку спуску. Подаємо потерпілого. Вас зрозумів. Поряд в горах заблукали двоє туристів. Обоє тяжко травмовані. Їх спускають на спеціальних канатах. І одразу ж надають медичну допомогу. Рятуватимуть життя і поранених, і травмованих польськими медикаментами. Основне тут отакий це кисневий балон. До нього просто треба це все розкривати. Там є маски. І вони йдуть там навіть дитячі. Також є жгути в закрутках. Тут нічого аж такого дивного нема, а так воно повинно бути комплектовано, якби так всі були комплектовані. Усього рятувальникам, лісникам та медикам закупили 12 таких сумок. Вартість однієї – 1000 євро. Ми раді співпрацювати з буковинськими колегами і хочемо передати їм свій досвід. Адже Польща має змогу працювати за програмами Європейського Союзу. Сподіваюся, наша робота триватиме і в майбутньому. Одразу після навчання автомобіль та рятівне обладнання відправили до одного із місцевих рятувальних постів. Самі ж пожежники та медики сподіваються, використовуватимуть їх рідко. Ліна Зеленська, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область.